Школи Вінниччини на повній дистанційці, адже слідом за 5-11 класами на навчання онлайн перевели і молодших учнів, у тому числі і безпосередньо у місті Вінниця. Відповідне рішення прийняла комісія з питань техногенної екологічної безпеки. Усе через напружену епідемічну ситуацію та шалені темпи розповсюдження коронавірусу. Нагадаємо, область уже кілька днів поспіль в антилідерах серед інших регіонів держави за добовим приростом інфікувань. Щодо режиму роботи дитячих садочків, то вони працюватимуть за звичним графіком. У Вінниці учасникам війни на Сході та родинам тих, хто не повернувся з зони АТО ООС, допомагають у протезуванні зубів. На таку процедуру одному пацієнту Вінницької стоматклініки виділяють 15 тисяч гривень з бюджету міста. Решту доплачує самостійно. Надання муніципальної пільги як демобілізованим військовослужбовцям, які приймали безпосередню участь в бойових діях, тепер на таку муніципальну пільгу з зубопротезування саме ортопедичного напрямку мають і члени сімей загиблих, померлих, саме учасників бойових дій. Ці зміни такі є тільки у нашій громаді. За роки дії програми підтримки нею скористались 115 колишніх атовців. Для надання їм стоматпослуг з міського бюджету виділили понад 1 300 000 гривень. Програма ще передбачена протезування, але ми попросили, щоб сюди в цю суму виділяється 15 тисяч, входило і лікування. Я спілкуюся з багатьма головними лікарями і медичними директорами інших міст, стоматологічних поліклінік. І я не чула, щоб ще в якомусь місті була така програма. Для того, щоб отримати муніципальну пільгу на протезування зубів, потрібно звернутися у міський стоматологічний центр та написати заяву. До цієї заяви потрібно буде подати документи в відділ звернень. Це копія паспорта, копія ідентифікаційного кода, копія посвідчення пільговика, а також безпосередньо потрібно довідку щодо включення в єдиний державний реєстр автоматизований як пільгової категорії. Цьогоріч на стоматпослуги для наших земляків, а також дорослих членів родин загиблих у бюджеті Вінницької громади передбачили понад 700 тисяч гривень. Танці на візку. Вінничанка привезла одночасно дві абсолютні перемоги з чемпіонату України зі спортивних танців. Він пройшов днями у столиці. Своєю харизмою 13-річна Яна Верба підкорила 30 суворих суддів. Навіть якщо під'їхати, наїхати на ноги, вони не будуть відходити. Це просто буде мінус. Величезно. На змагання з'їхались учасники різного віку з усієї України. В одній із програм Яна разом із суперницями на величезному денсполі виконувала вальс, самбу та джайв. Перший танець я побачила, два останніх я проплакала. Свою хореографічну кар'єру дівчина почала ще 3 роки тому разом з колективом танцівниць на візках центру «Гармонія». Каже, участь у батлах такого високого рівня – мрія давня. Та от до чемпіонатів допускаються лише учасники на професійних, спеціально прилаштованих для танців візках. А це задоволення не з дешевих, тим більше виготовляють їх виключно на індивідуальне замовлення. І на рівні місця підтримали нас дуже добре. У нас не було візка, на якому танцювати. І наша мерія Моргунов, Форманюк нам допомогли купити, придбати візочок. Тож тепер у всеозброєнні талановита вінничанка зможе приносити рідному місту ще більше перемог. Наступні змагання, з яких збирається привезти нагороди танцівниця, відбудуться восени.